Вітаю, ви дивитесь новини у студії Наталія Кулик. Сьогодні о 10-й у Соснівському райсуді Черкас відбудеться підготовче судове засідання у кримінальному провадженні стосовно Миколи Гончара. Його підозрюють в умисному вбивстві депутата Черкаської обласної ради Сергія Гури. Нагадаємо, вбивство сталося 24 травня 2018 року близько 6-ї вечора у приміщенні однієї з громадських організацій по вулиці Хрещатик у Черкасах. Слідством було встановлено, що між депутатом обласної ради Сергієм Гурою та його знайомим Миколою Гончарем відбувся конфлікт. Чоловік вистрілив декілька раз у потерпілого та у подальшому забаракадувався в цьому приміщенні. Депутат від вогнепальних поранень загинув. Детальніше про судове засідання дивіться у наступних випусках. Отримати безкоштовну правову консультацію та допомогу у складанні заяв, скарг чи інших документів відтепер зможуть черкасці у комітетах самоорганізації населення. Така послуга стала можливою після підписання меморандуму про співпрацю між виконавчим комітетом Черкаської міської ради, обласним управлінням юстиції та громадською організацією «Центр права». Як можна скористатися послугою, розповість Тетяна Рева. Це комітет самоорганізації населення мікрорегіону Дніпровський. Сюди за консультацією прийшла Юлія Шевченко, аби з'ясувати, чому, з її слів, жінці нарахували малий розмір субсидій. По поводу субсидії. Мене вона не устраює, тому що тільки прошлий місяць отримала, а це остальне був отопительний сезон, я не отримала. І прийшла 242 гривні. А за отоплення у мене 970. Права чи не порушують? Якщо порушують, ми підготуємо вам заяву до суду чи до вищестоящого органу. Консультацію проводить голова правління громадської організації «Центр права» Петро Бурлаченко. З його слів, на прийом приходять черкасці з цивільними, сімейними, соціальними та земельними питаннями. Наша направленість – вирішення питання в досудовому порядку, заяви писати, отримувати документи і досягнення тої мети, яка поставлена у людини. Нині таку правову допомогу громадянам зможуть надати у 16 комітетах самоорганізації населення. Розроблено графік, який розміщено, графік прийому юристів цієї громадської організації і представників територіального управління юстиції, які надаватимуть безкоштовні консультації для жителів нашого міста. Абсолютно всі мешканці можуть звертатись. На даному етапі це зроблено для зручності мешканців, щоб їм не доводилось їхати, з південно-західного району на митницю. Тут на місці вони зможуть отримати таку допомогу. З графіком прийому черкасці можуть ознайомитися на сайті Черкаської міської ради у розділі «Громадяни міста». Тетяна Рева, Олександр Кулик, Олександр Костирко. Новини. Через дотики пізнати, який Дніпро, з чого складається міст та як рухається потяг по залізничній колії. Об'ємний макет переправи через дамбу, що у Черкасах, створюють студенти-дизайнери Державного технологічного університету для дітей з вадами зору. Зі слів професорки кафедри Інни Яковець, це своєрідний посібник із географії. Як із гіпсу, пінопласту та металу втілюють міський ландшафт, бачила Оля Котляр. Роблю провірочну роботу для того, щоб подивитися, як будуть виглядати приблизно шпали. Студент-дизайнер Євгеній Прудиус відповідає за залізничну дорогу. Конструкція мосту металева, дамба виготовлена з пінопласту, рейки – зі шматочків цупкого картону. Вирізали цей міст з металу товщиною 2 мм на спеціальному станку лазерному. І ми потім всі ці деталі очистили від масла і підготовили до фарбування. Залишилися більше декоративні роботи – це імітація ґрунту, землі. Над ескізом мосту впродовж 2 днів працював Олексій Харченко. Товщина матеріалу не дозволяє зробити справжню точну копію. Там дуже дрібні деталі. Вирізалося усе на станку. Він хоч і максимально точно все робить, але не наскільки. Тому доводилось спрощувати конструкцію. Виконують цю роботу студенти у межах навчальних дисциплін із промислового дизайну. Зі слів старшого викладача Олександра Луговського, такий досвід корисний для майбутніх спеціалістів.
Це фактично робота з конкретним замовником. Це дуже важливо. Тобто студенти – це не напрацювання матеріалу, який, умовно говорячи, йде в стіл, а конкретно. Вже має конкретну реалізацію, конкретну користь. Ще один макет – імітація зрізу шару земної кори у процесі розробки. Зараз студенти гіпсують пінопласт. В цих пустотах будуть самі тваринки, виготовлені з полімерної глини. Теж їх можна буде тактильно відчути. Такі тактильні посібники студенти виготовляють не вперше. Торік об'ємний макет ландшафтової території передали до Черкаської спеціалізованої школи-інтернату. Попередні макети робились виключно за гроші студентів, які просто самі це робили. От зараз у нас з'явилась така можливість. Ми звернулися до фонду «Разом» і вони нам трошки допомогли матеріально. Завершити роботу студенти планують за декілька тижнів. Ольга Котляр, Тамас Горозія, новини. На цю мить у мене все. Більше новин о 13:30. Гарного дня і дякую, що з нами.